Добрий день. Вітаю вас на відеопрезентації моєї семестральної праці з предмету мультимедіальні графічні аплікації. Я дорожник 2022-2023. Мінується Софія Приках. Тематом семестралки сау астрономічні години з 18-го століття, які сау представлені в збірці Народного технічного музею. Хочу сьогодні подякувати працівникам НТМ за співпрацю і представлені строєві образки з їх архіву. Задання першоїології було витворити фотореалістичну ретуші вибраного нами історичного артефакту на вгодне вибраному позаді, а підати там інтегруючи з об'єктом поставу. Провічену оправу сам поживала аплікації Adobe Photoshop року 2021 а Procreate новейшій версії. Це тим же хочу я нутне ржити нецо тема, тому що історія астрономії са мазі собою філософським способом подобне, тому що хвилі великі всталеності а рихлості світла можемо позорувати на облозе минуло з далеких віст, делати їх виском, симулувати, що б щасні мусило стати, аби все хто допадло тимто способом. У історичних артефактах делаємо скоро то саме, але в тому případі яном метафорицьки можемо кокнути до минулості. З тих, хто ту воду сам хотіла знайти, такові історичні артефакти, які б в собі комбінував ті два різні, а сучасні подобні обори. Проте сам вибрала астрономічні години, які сучасні са проявом минулості астрономічного вискуму, а настроєм, який попісує похиб хвіст, слунце, місяця колем нашої планети. Během mého docela dlouhého mluvení mohli jste vidět postup vytvoření dané retuši a momentálně ukážu vám výsledek, kde už jsou všechny její části. Takže artefakt, já a Mr. Wally. Během úlohy číslo 2 museli jsme vytvořit vektorizaci třech různých typů vybraného námi artefaktu. Vektorizaci překryvem, obtahem a automatická vektorizace. Všechny typy byly uděleny mnou v aplikaci Adobe Illustrator 2021. Takhle vypadal konečný výsledek. Тим паде можемо зачити мовлені о найнарочнішій часті самострелки, чи де. Кволі сложитості конструкції було б ще я то жечені розділити задання на неколік ділчих улог, а то й са витворжені оси, витворжені простенцю, витворжені центрального глобусу а механізму, праця з текстури, освітленням, а приправа сцени. Моментально могли бисте видіти конечні рендери а вмістені до ретуші, витворені бігом задання 1. На тому все. Дякую вам за позорність, а наслідану.